Олексію, давай ми згадаємо фрагмент програми, яка називається «Ти», тобто «Гончаренко рулить». І, відповідно, запрошення Олексія Гончаренка в неполітичну передачу мою відбувається тому, що я просто чемна людина. Покажіть, як я там і що, і як сидів в авто. Ну, зараз це буде. Ти багатьох знаєш, в тому числі людей з шоу-бізнесу, і ти казав про те, хто прийшли, наприклад, Олександр Скічко, він же починав свою кар'єру з того, що переміг караоке на Майдані, мені здається. Саша Скічко найкращий мій депутат. Зараз він теж мій колега. Від партії «Зелених». Да. Ти будеш сміятися, я в Скічка вірю. В нього є здорове чистолюбство, у Скічка є мізки. Я вважаю, що у нього не досить гарна освіта, і це йому казав, ну, коротше, ми з ним багато якось спілкувалися. Ти не повіриш, я думаю, що він може стати колись президентом. Він рухається. Не кажи ні слова. Вася Вірастюк, якого я запрошував в цю студію, уже найближчим часом не прийде, поки його виберуть чи не виберуть. Скічко, пам'ятаєш, що я тобі сказав? І він, до речі, також не прийде найближчим часом. Я йому написав: «Саша, вітаю». Він каже: «Давай я освоюсь, потім прийду». Але ми не про політику. Чия ідея створювати, Льош, «Гончаренко рулить»? Це взагалі політичний проєкт, чи це проєкт людини, якій цікаво розмовляти в машині з іншими людьми? Чесно кажучи, це я підгледів, це не моя ідея. Караоке, є таке карпул караоке. Я знаю карпул караоке, ну ви ж там в кінці караоке, ну ми трошки співали. Ну, а я це... не знався без бою, ми з тобою співали. Так, да. Якраз там Вакарчук, там все було. Хайпував. Хайпували трішки, так. Да. І ось я побачив це, і мені дуже сподобалася ідея, що там якось за кермом воно все легше спілкується. І почав це робити таким трішки напівполітичному форматі. Я думаю, може, не можна сказати, що у нас була повністю політична програма? Ні, у нас... Вона була така напів. Ну, там деякі мої політичні висловлювання потім гарненько перепостили деякі ЗМІ. Я думав, що ти просто набрався досвіду, ну, не грачуючи, а просто підвозячи людей чи колег з Одеси до Києва. До речі, можна було би на цьому. Правда в тому, що я вожу машину зараз тільки на проєкті. Да? Тільки на проєкті. Тобто це раз на водій. Тиждень. Ти хочеш сказати, в тебе є водій? Ні, в мене водія немає. Я взагалі дуже мало користуюсь, якби в Києві я користуюсь, викликаю машину Верховної Ради. Ага. Можу викликати, коли там по справах їжу. Коли не по справах робочих, я таксі викликаю. А в Одесі влітку я завжди тільки їжу на велосипеді. Я це саме найкраще. В Києві, на жаль, і всі знають, що ти доступний на велосипеді. Я коли став головою обласної ради в Одесі, перше, що я зробив, це велопарковку біля обласної ради. Перше, ну, таке трошечки називається, використовуючи власне поло. Ну, може, але дійсно, в Одесі це саме зручне засіб пересування. В Києві не дуже. Оці всі пагорби, плюс трафік. Плюс трафік шалений. І купи, немає проїхати. Купи електровелосипед, і тоді на гору тобі буде легше. Я бачив, що ось, знаєш, цей зараз в мене є, мені подарували. Сігвей? Ні, оцей байк, і-байк, як він називається, як самокат, але який на моторчику. Да, я думаю, що це було би зручно, але я ще жодного разу не пробував. І, до речі, підтримуєш українського виробника, тому що один з найкрутіших виробників, по-моєму, український. Так, і мені, в мене якраз український. Скажи мені, будь ласка, секундочку, ти сказав, що ти підгледів, а тобі ще не дзвонили там з Endemol чи якось, звідки? Слава Богу, вони, напевно, ще моє не дійшло до тих, і вони ми там тихесенько тут собі робимо. Ну, там тебе класні перегляди, я тобі навіть заздрю ще, хоча... В мене класні з тобою були перегляди, до речі. Так, я там у тебе одні, в п'ятірці. Одні з найкращих в мене були. Ну, тому що ми там сказали, ти запитав, а я сказав якісь пару речей, які... Да. Ну, то таке, я просто був тоді популярним людиною, з ким розмовляють. До речі, а тобі, ти ходиш на шоу, ну, змушений, да, як політик, громадський діяч, тобі легше ставити питання чи відповідати? Ні, ну, це для мене незвична історія. Мені легше, звичайно, відповідати. Але цікаво. Мені здається, що це робота, ставити питання інтерв'єру, вона насправді цікава. В мене є декілька інтерв'ю, до речі, з тобою теж, коли для мене людина розкрилася інакше. Я якби відчув, що я і для себе розкрив, і для глядача інакша людина. Мені так здається. З ким було найскладніше? Найскладніше. Ну так, ти ставиш питання, відчуваєш, що людина, ну, в мене бувають такі гості, а людина, ти відчуваєш, що людина скаже два речення, і далі ти ніяк туди не проб'єшся. Я знаю, що в тебе був Порошенко, наприклад. Ні, а в мене з ним, до речі, було легко. Окей, з ким він було, взагалі, з ким він було найскладніше? Молодець. Він сам каже: ну давай подивимось, де тут ми з Мариною цілувались, де це було дуже цікаво. Ну, а хто був найбільш такий от неоднозначний з точки зору добитися якоїсь? Знаєш, всі були, ну, не було. От взагалі, я не пам'ятаю, щоб з кимось було таке, що просто...
Інша історія, що з деякими я себе корю, мені здалося, що я не так набрав... Як інтерв'юер, да? Я як інтерв'юер не зміг обрати ті питання, які б його розкрили якось цікаво. Таке було, але щоб людина мовчала, таких ще не було. Окей, ну це ж не твоя спеціальність. Ти ж, як можуть бажаючі побачити, ти людина, яка має вищу медичну освіту. Це правда. А чому не склалося з медициною? Що завадило тобі бути ну, не головою Одеської облради, а головою там головлікарем Одеської області, не знаю. Хороше запитання. Ну, я думаю, що в кожної людини є покликання. Я поступив в медуніверситет, мені було 15 років. Але ж ти легко там зробив, ти ж відмінником був. Да, червоний диплом отримав, все. Але зараз, до речі, знаєш, їх вже не буде червоних дипломів. Я не так нещодавно дізнався, навіть записав спеціальний тікток щодо цього. Ти дізнався? Да, я дізнався нещодавно. Якщо ти там дізнаєшся, я там про те, що відбувається, то що про нас казати? Слухай, там смішна історія, вибач, що я трішки відволікаюсь. Але, як виявилось, ще з 2003 року червоні дипломи в законі їх немає. Але це була якби така радянська традиція, яка продовжувалась, котилася, але все, докотилася. Тепер вже немає, і Міносвіти своїм розпорядженням якимось там внутрішнім, він відмінив таке поняття, як червоний диплом. А диплом з відзнакою, чи це одне і диплома з відзнакою теж немає, іде диплом, до нього йде... якби цей додаток з оцінками і, типу, дивіться, якщо хороші оцінки, побачите. Ну, у мене, не з тобою про це треба говорити, у мене таке враження, що наша освіта котиться вниз, і мова не про червоні дипломи. У мене є теж таке враження, і тому я навіть щось намагаюся зробити щодо цього. Так от я далі хотів якраз про це і говорити. Я просто почав про твою освіту, вона в тебе була непевна. До речі, тут я зараз глянув, є одна освіта, ще в тебе друга, яка зараз з точки зору нинішньої геополітичної ситуації, української так точно... Звучить не дуже. Звучить сумнівно. В Москві, шановні, закінчив Олексій Гончаренко економіка та фінансовий менеджмент. Ну, я навіть можу здогадатись, навіщо це тобі було потрібно, тим не менше. А це що за пригода? Ну, я закінчив, після того, як закінчив медін, я, до речі, попрацював на швидкій допомозі в обласній лікарні, потім зрозумів, що то не моє, ну, так правда. Тобто, лікарем не можна бути аби як, лікар має бути за покликанням. І пішов працювати там в бізнес, громадську діяльність, ну, і розумію, що треба, ну, тоді освіта відповідна. І тоді була програма, це ж була як друга освіта, це очно-заочно, я не жив в Москві. Це три роки, я їздив, да. Я їздив три рази на рік, це називається установчі сесії, здавав. Ось, чому в Москві? Бо там була така вища школа фінансового менеджменту з дуже гарними викладачами, яку мені порадили, і в принципі вона дійсно була хороша, я нічого не скажу, але це другий-п'ятий рік. Тобто це, ну, задовго до всього. До всіх історій. Так. Да. І це було цікаве навчання, насправді. І, ну, ти теж, ти працював в Москві, ти знаєш. Так, да. Насправді в Москві моя є... Моя телевізійна альма-матер, це телекомпанія «Ігра». Так, да, і в Москві є оцей, ну, на той момент, це якраз був початок Путіна. До речі, на моїх очах тоді Ходорковського, це, мені здається, в третьому чи четвертому році Ходорковського заарештували. Тобто воно на очах змінювалось в гірший бік, але, в принципі, ну, якби, там був такий, знаєш, зараз в Україні це теж з'явилося, слава Богу, але тоді ж цим було гірше. Москва була якось так далеко гледіла, знаєш, а оцей в них масштаб, він відчувався. Ну, слава Богу, тепер і в нас цим гаразд. В них якраз це стало гірше. Ну, у них стало з одного боку гірше, з іншого боку вони стали ворогами і агресорами. Ну, вони просто вороги і агресори, да, це факт. Або ніяк, або... Дивись, а яка з цих освіт зараз у тебе, ну, тобі знадобилася в сенсі, ти можеш... там накласти лангету, чи навпаки порахувати бюджет, чи то вже в минулому. Бо я тобі скажу зразу, я фізику забув, клянусь. Я там знаю, хто такий Ом, Бойлемеріот і так далі, що вони зробили, но я розв'язати якісь складні завдання, все, я вже деградував. В телебаченні я деградував. До зірки. Ну, так, да, деградував, мабуть, до телевізійної зірки, це так смішно, але правильно звучить. Ну, я потім ще біологію там працював, коротше, фізику забув. Я тобі скажу, знаєш що, ось те, що ти робив руками, воно не забувається. Ось я, може, і в тебе тобто така ж історія. Тобто ти маєш на швидкій допомозі? Оте я на швидкій допомозі, я зараз спокійно, не дай Боже, нікому не потрібно, але зможу там і внутрішньовінну ін'єкцію зробити. Штучне дихання. І штучне дихання, і зможу якусь там первинну допомогу надати. Ну і, до речі, життя, на жаль, час від часу підкидує такі речі, коли це згадуєш. Там рівно сім зараз нас...
Яке лютого? 20... Рівно... Сьогодні 15 лютого, 21 року. Рівно 7 років тому, наприклад, під Дібальцево, коли там був котел, і ми, я там був особисто, і цей наших виносили, на руках ми виносили і померлих наших хлопців, і живих поранених, і довелося згадати і навички. То те, що ти вмієш робити руками, воно майже не забувається. А теорія, звичайно, що більша частина, вона вже переписана. Тут же обсяг інформації теж обмежений і переписаний іншими речами. Перезаписав оперативну пам'ять іншими знаннями. Але я тобі скажу все одно, медичному університету я дуже вдячний. І, в принципі, вона на мене більше вплинула перша освіта, ніж друга. Ну, хоча вона, зрозуміло, 6 років стаціонару, чи 3 роки... Просто тебе в 15 років було більше, ти був більш чистою. Ну, так, така губка, така все сприймала. І туди все валилось. І ось, знаєш, що дав медичний університет? Є таке поняття клінічне мислення. Оце є. А це означає, що ти якби сприймаєш, там, коли ти спілкуєшся з людиною, в чому були круті там земські лікарі колись, там, в 19 столітті. Тому що ж не було ж ніякої техніки, нічого. А вони ставили діагноз людині, посівши, поспілкувавшись, там пульс, там щось десь, пальпацію якусь зробили. Тобто це такий, якби, системне мислення таке. Системне мислення, яке дозволяє зробити діагноз. Зробити висновки, і з цих висновків зробити певні дії. Угу. Оце, я думаю, що це в технічних вузах є така річ. Угу. Я там не навчався, але мені так здається. Ну, я не в технічному, ти трішки фізичний, да. Але ось в медичній мені це дав, за це я дуже вдячний медичному. Дивись, зараз наступна новина від тебе не політичного, це Гончаренко-центр. Навчальний центр чи навчальні центри. 9 лютого в Рівному відкрився Гончаренко-центр. Безкоштовне навчання англійської мови в Гончаренко-центрі. Розкажи, будь ласка, так, от це освітньо-культурний центр, безкоштовна англійська для дітей та дорослих, окремий курс для підготовки ЗНО англійської підлітків. Усі заходи центру безкоштовні. Для відвідувачів. Я бачив твій виступ промовистий і яскравий, може ще ми його і покажемо глядачам, в парі. Тобто ти англійською володієш, ну, пристойно для того, щоб сказати свою думку. Дякую. Досить складну. Звідки ця ідея, що таке ці центри, розкажи, будь ласка. У нас вже 10 міст, можу їх назвати. Це Ліман, Донеччина, це Миргород, це Житомир, Кропивницький, Рівно, Івано-Франківськ, Чернівці, Жмеренка, Подільський, Балта. Тобто, як ти бачиш, від Донбасу, Ліман – це біля Слов'янського, невеличке місто, 40 тисяч, до Івано-Франківська і Чернівців на заході. Тобто, це широка географія, але всі невеликі міста, ну, порівняно, більше 300 тисяч міст немає. І ідея в тому, що я насправді довго це виношував, ти мене питав, де я працював, моє перше в житті робоче місце. Це викладав в дитячому садку англійську мову. В дитячому садку. Я був тоді десятикласник. Це було... просто підробіток? Підробіток такий. Ну, бабуся з мамою мене виховували, це 90-ті роки, мама вчителька, зарплату не платили. І я якби вже як такий єдиний чоловік в родині, думаю, ну я маю щось не тільки брати, щось приносити. І я це влаштувався через маміну знайому до дитячого садку. Я прийшов, мене просто пустили, кажуть, ну це якщо вмовиш батьків, окей. Ага. І я зібрав собі групку дітей 4-5 років, і я їх навчав рік. Це була платна група? Платна група, так. Це не безкоштовно. Ну, тобто, але це, ну, якби, знаєш, от воно теж щось таке, що з тобою залишається назавжди. І я багато років мріяв про те... А ти гарно знав мову зі школи і з англійської? Да. Я закінчив англійську школу. А, все, окей. Да, потім, тоді питань нема. Да, потім я там 7 тижнів, ну, це вже пізніше було, стажувався в Великобританії там по одній програмі, тобто знав. І в мене ця мрія була, тобто я декілька років її виношував, що я хочу. Ми спочатку зробили проєкт «Вимова». Це 2 роки тому. Ми ви.мова? Ви.мова. Тобто, да. Це якби ви мова, ну така гра слів і вимова одночасно, да? І, значить, що в чому була ідея? Ідея була в тому, щоб підвищувати кваліфікацію вчителів англійської мови в маленьких містах і в сільській місцевості. Там є з цим проблеми. Через нас за 2 роки пройшло більше, ніж 200 вчителів, які навчають більш ніж 30 тисяч дітей. Ну, тобто, якби є певний результат. Але ми бачили, що ми хочемо більшого, що фізичний центр потрібен. Особливо, коли почалася вся ця ковідна історія. Угу. Розумієш, коли вона ж, як завжди, ця історія б'є по всіх, але по бідних вона б'є сильніше за все. Тому, чому? Тому що більш заможна родина може найняти репетитора дитині.
бідна родина не може цього зробити. І оце розшарування ще погіршилося. Тому ми зробили такі центри, де абсолютно безкоштовно, на все безкоштовно. Ти сказав зараз ми, вибач, уточни хто, тому що називається гучно Гончаренко центр. Да. Можу сказати, чому Гончаренко, до речі, чому ми так назвали? Тому що твоє прізвище Гончаренко. Ні, не зрозуміло, але так. Чому? Чому? Бо там в нас немає жодної політичної активності в цих центрах, в нас там два табу. Ну, вам заборонено? Да, ніяких політичних, робити. Ні, не заборонено, це ж громадська організація, вона може робити що завгодно, але ми принципово ніякої політичної активності і ніякої релігійної. Тобто ми всім повагою до всіх конфесій. Світська, англійська мова. Абсолютно світська. Не так тільки англійська мова, до речі. Фінансова грамотність, профорієнтація для підлітків. В Миргороді в нас вже є група з китайської мови. В Жмеринці... А що це миргородчан потягнуло на китайську? Так, да, в Миргороді є попит на китайську мову. Моторсвічена в Запоріжжі, чомусь Миргород. Ну, там ще буду... В Жмеринці німецька мова, ораторське мистецтво в Чернівцях. Тобто там є різні заходи. Тобто ти маєш на увазі в деяких містах з'явилися вчителі, які хотіли... В кожному центрі є своя якби специфічна активність. Чому Гончаренко центр? Гончаренко, тому що це для мене, якби я беру на себе гарантію, що я гарантую якість, тому це не державна історія, я гарантую якість освіти там, я гарантую, що це все безкоштовно, і людина, яка прийде, там піврічні курси, що це не зникне за місяць. Льош, ти, може, припортовий завод приватизував? Звідки гроші? На 10 центрів. Да, я сподіваюся, їх буде більше. Ну, поки 10, ну, далі. Ну, все-таки, значить, ну, по-перше, ми шукаємо всюди партнерів, і десь нам дали безкоштовне приміщення, десь нам допомагають там безкоштовно читають якісь лекції, тобто всюди є така історія, але є два основні партнери. Я не знаю, я можу робити рекламу, сказати, хто вони. Це комерційні дві компанії. Ти можна так сказати, щоб не робив нікому рекламу. Я на своєму YouTube каналі, на якому є і наше з тобою інтерв'ю, в тому числі, я спеціально записав відео, де розказую все про те, хто приймає участь в фінансуванні. Ага. І кожна людина, хто хоче, будь ласка, заходьте на мій YouTube, друзі, і послухайте, і ви дізнаєтесь все, щоб я нікому не робив тут рекламу. Але ви почуєте. Зараз це три приватні компанії, які виявили бажання інвестувати в це. Я їх називаю, ці компанії. Все прозоро, будь ласка. Ну, і я дуже сподіваюся, що цих компаній буде більше. Щось я зараз їх три, а через півроку буде 23. А скажи, закінчивши це... До речі, вибач, Гончаренко... ось сьогодні я це записав на Ютубі. От просто реальна історія. Я це записав на Ютубі і кажу, друзі, а хто хоче долучатись, долучайтесь. В мене там купа, кажуть, в нашому місті ми даємо приміщення. Ну, побачимо, як воно буде. А поки сьогодні в мене дуже класна новина. Ось вона мене дуже зігріла. Давай. Жінка з Дніпра, просто жінка, яка дивилась мій Ютуб канал, вона прислала нам три комп'ютери для центрів. Вона каже, в неї був якийсь там маленький бізнес, де вона використовувала комп'ютери, чи то курси якісь, чи щось таке. Значить, цей бізнес закрився, ну, вона його щось закрила. І вона каже, ось в мене є три комп'ютери, я хочу, мені подобається, що ви робите. І я спочатку, ну, вона написала це в коментарях в Ютубі. Я думаю, ну, я їй написав, будь ласка, там телефон дав там помічника, все. І все, сьогодні прийшли три комп'ютери. Світ не без добрих я людей. Я дякую дуже, дуже дякую. Дивись. А після того, ну там цей центр допомагає дітям, ну там випускникам, да? Підготуватись до ЗНО. Ні, там є три. Якщо англійська мова, то там є три групи. Перша група 7-10 років дітки. Початковий рівень. Вони просто там ідея така, там в ігровій такій формі все, щоб дитину не знудило відмови потім. Ну, знаєш, як буває, коли її щось тиснуть. Там все цікаво, весело. У нас там проектор, екран, вони дивляться мультики, тобто таке, ну, на англійській мові і так далі. Тобто це таке, як сказати, введення таке, щоб дитині стало цікаво. Друга група – це підлітки ЗНО. Ну, все зрозуміло, в них коротка історія, від ЗНО багато залежить в їхньому житті майбутньому, тож ми хочемо їм допомогти. Знов таки, ти знаєш, що до ЗНО багато хто наймає репетиторів, але є люди, які не здатні це зробити. Їхні діти заслуговують на своє майбутнє не менше, ніж інші. І третя – це дорослі. Там піврічний курс. Якщо діти можуть прийти на будь-який день, пропустили одне заняття, нічого страшного, то дорослих в нас не так. В нас єдине, ось де ми, ну, не як ми беремо гроші. Ми кажемо, хочеш записатися на курс дорослих, поклади 300 гривень сьогодні. Якщо ти закінчуєш курс, тобто ти нікуди не здимеш, тобі повертається 300 гривень. Щоб не було таке, що людина аби ліж би записалася і потім забули. І оце, і до речі, саме цікаве, що я очікував чомусь, що буде більш за всіх дітей і підлітків. Ну, ЗНО, а багато це. Дорослих. Дуже багато дорослих. А може тому, що українці багато. Змушені шукати робочі місця за кордоном? Слухай, мені в вокзалі в Івано-Франківську
коли ми відкрили центр в Івано-Франківську, це було в п'ятницю. І я їхав потягом в Чернівці, щоб в суботу відкрити Чернівці. Це було якраз останній наш 10-й центр поки що. І до мене підійшов хлопець і каже: ви що хочете, щоб всі люди поїхали з України, щоб вони вивчили мову? Є і така історія, да. Поїхали. А я кажу: слухайте, а що сьогодні заважає людям без знання англійської мови їхати, прибирати вулиці, мити посуд, доглядати стареньких, не маючи ніякої мови? Нічого їм не заважає. Навпаки, сьогодні, якщо людина буде знати мову, то вона вдома в себе, в Україні, не виїжджаючи з Жмеренки, до речі, дуже класне місто. Я ніколи по ньому не гуляв, я тільки проїжджав. Жмеренці, до речі. Дуже гарне місто. Ну, а це окрема історія. Окрема реклама Жмеренки. Я з задоволенням розповім. Я бачу, тобі там міськрада надала приміщення безкоштовно. Ну, скажи так. Ні, якраз в Жмеренці ні. Ну, але приходив мер і сказав, що буде возити дітей з навколишніх сіл безкоштовно нам на заняття. Це хороша історія. Це буде. Да, але так ось, що я хотів сказати, що людина в Жмеренці, знаючи мову, зможе працювати через онлайн всі ці речі. Сьогодні стільки професій, у нас є курс профорієнтації, там, machine learning. Люди навіть не знають про це, коли вчать машину аналізувати дані. І тобто, якщо людина знає англійську мову, якщо людина має певні навички, і сьогодні через онлайн вона не має їхати кудись. Вона не має їхати в Польщу, в Італію. Вона може сидіти собі в Україні, ходити пити каву в своїй улюбленій кав'ярні, бути поруч з мамою і татом, заробляти добрі гроші, які її перерахують. Нема проблем. У нас передача не про політику, але таке в мене враження, що Гончаренко хоче бути міністром освіти. Ну, добре. Це нормальне бажання. Діти, записуйтесь в ці центри, тому що реально краще вчити. В дитячому садку до міністра освіти – це гарний шлях. Так, згоден. Дивись. Діти, ти почав казати, діти записують. Це діти, важливо. Від тебе вони почують і діти записують. Ні, дивіться, я за знання. Я за знання. Я за знання більше, ніж за будь-що. Дякую тобі. Країна не буде краще, якщо в країні буде погіршуватися рівень знань, починаючи з дітей і закінчуючи тим, до речі, хто нами нас там керує. Тільки останнє, що скажу, нас не тільки там освіта. Ми ці свої майданчики надаємо. Наприклад, в Чернівцях ми відкривалися. Там зараз іде виставка, знов запрошую, все ж безкоштовно. Хлопця 15 років, він має певні особливості, але надзвичайно талановитий. Тобто, ну надзвичайно там в нього він зараз в Лондоні був якийсь конкурс серед художників, і він зайняв друге місце в Лондоні і очікує, що значить закінчиться ковід, поїде на фізичне вручення. Тобто в нас ще такі будуть речі, як там показ фільмів, тобто культурна така діяльність. Ну, дивись, ну, Льош, я віддаю тобі належне, Гончаренко-центр, це звучить круто. Перше, що приходить в голову, це Рокфеллер-центр. Ну, трошки не те, і там були інші способи заробляння грошей, але тому менше круто. А є Байден-центр, є Буш-центр, і ну, це... зараз Обама будує... Ти бачив проєкт Обама-центру в Чикаго? Не бачив, але ти не Обама, не Буш, і не Рокфеллер, і я тобі віддаю належне, молодець. Дякую. Не про політику. Слухай, подейкуєш, що ти крутий аквалангіст, чи це... Да, дайвінг. Ну, я не крутий аквалангіст, але я люблю дайвінг, да. Ну, що таке любити дайвінг? Ну, в мене найбільша глибина – це 44 метри. Я де це було? В якому морі? Це 44 метри – це Червоне море. Mm-hmm. Це дуже був цікавий дайв. Ну, але взагалі, якби вважається, що нижня межа, так названий, є рекреаційний дайвінг. Тобто, для просто для відпочинку, да, 40 метрів. Все, що нижче, це вже технічний дайвінг для професіоналів і так далі. В принципі, не треба було перетинати 40, ну, але як потім там було дуже цікаво. Я зустрів там невелику зграю акул-молотів. Це не, вони як істоти з якоїсь, ну, з іншої просто всесвіту якесь. Неймовірно. Акула-молот, вона, вибач, ні, хижак? Вона хижак, ну, але вона ніколи не нападає. Це мені всіх, коли я кажу, кажуть, акула? Що? Я кажу, акула дуже розумна в цьому сенсі, а вона там відчуває, що це не з їхнього світу. Це ми інакше, в нас інакше запах, ми інакше виглядаємо, все інакше. Тобто, і вона це відчуває? Да, знаєш дві речі, які треба зробити, якщо вона почала себе агресивно поводити, до речі? Не рухатись, не рухатись. Там все просто, насправді. Акула, як і всі в воді, вони сприймають істоту по її вертикальному розміру. І коли ти відчуваєш, приплила акула, а вона починає такі, там є агресивні певні підготовки, вона може круги якісь робити, ти переходиш з такого положення в таке, і їй здається, що це неймовірно велика істота. І вона лякається. І вона лякається. А друге, чого вони лякаються, це бульбашки від повітря. Тобто ти ж дихаєш, і ти можеш більш активно. Вони бояться, вони не розуміють, що це таке, ну в них же й немає цього. І вони теж цього лякаються. Я чув про напади на відпочиваючих в Червоному морі, будь акуратним. Але це знаєш хто? Це
це більш небезпечна історія, це так звані снорклери, які плавають на поверхні з маскою. Це з маскою. І вона знизу йде, і отут, і в тебе, ти ж коли на дайвінгу, ти завжди в цьому гумі. Так. Ти в гумовому костюмі, да, неопрен, він це, я кажу, він має запах і інше. А коли ти йдеш без цього, фізичним своїм тілом, а ще, не дай Боже, якийсь поріз є, і є кров, акула відчуває запах крові на там велику відстань. І вона знизу може атакувати. Оце більш небезпечно. На дайверів дуже-дуже рідкі напади. Ну, тобі подобається займатися дайвингом, чи ти фанатієш? Тому, умовно кажучи, коли найближча відпустка, і ти будеш шукати місце, де будеш займатися дайвингом? Знаєш, у мене така історія, раз на рік. Намагаюся раз на рік, да. Іноді раз на два роки. Тобто в мене якось раз на рік виїхати, але коли я виїжджаю, це я зазвичай просто тиждень, ну просто телефону немає, нічого немає, я пірнаю зранку до ночі. Ти тиждень без телефону живеш? Не вірю. Повір мені, оце та тільки на дайвінгу. Я зараз сидів в гримерці і щось там. Це правда, робив але тому мені дуже потрібен цей дайвінг. І раз на рік я це роблю. Так, дайвінг, велосипед в Одесі, правда? Які ще хобі є у тебе? Щоб ми з тобою не говорили про політику, поки не вийде наступний гість. Ні, ну я взагалі люблю все активне. Я піші походи люблю, я бігаю. Там, ти бігаєш регулярно? Бігаю постійно. В мене є 100 кілометрів бігав, як це називається, ультрамарафон в Одесі. 14 годин. Та в тебе валячі легені, якщо ти 100 кілометрів можеш побігати. Ну там, розумієш, ти коли 100 кілометрів, ти біжиш, ти можеш йти, ти можеш навіть лежати. Ну, там просто треба пройти. А потім, так, треба просто вкластися в певний час. І наскільки ти пробіг 100 кілометрів? За 14 годин. Хас, на скільки ти годин 100 кілометрів пробіжиш? Тут питання не за скільки годин, за скільки грошей. Хороша відповідь. Женя, ні? А ви не з Одеси раптом? Ні, я з Львова. З Львова то майже те саме, тільки трошки західніше. І моря немає. Хоча мені подобаються ці періодичні, знаєш, мені подобаються періодичні фотографії, типу, нарубали лісу, продають з порту Львова, відправився черговий сухогруз. Ти спитав мене скільки? Да. За 6 секунд на автомобілі. Все, до побачення. Я не буду рекламувати твій автомобіль. Це так, тобто не співаєш кіно, ні? Ні, кіно люблю, дивлюсь. Ну просто кіно – це більш пасивна така історія. Співаю в машині регулярно, як ти побачив, що і люблю цю справу. Ну, да. Все колись дивився кроки на Майдані, все, коли і ще все. Був підлітком, все хотів. Думаю, я ж ми би в Одесі туди, декільканадцять разів були. До речі, найбільшу кількість в різних локаціях кроки я зняв саме в Одесі.